На минулому тижні, 11 липня, відбулося останнє засідання Верховної Ради 8-го скликання. Цим скликанням Верховної Ради було ухвалено 144 закони. І, як зазначив спікер Парубій, що це були дуже важливі для розвитку держави закони. Але одним із найостанніших законопроєктів, все-таки з численними величезною кількістю поправок, з численними проголосуваннями, але все-таки проголосували за виборчий кодекс. Це все-таки була головна умова коаліційної угоди, вона виконана, 230 депутатів поставили свої за цей закон. На ваш погляд, наскільки важливий цей виборчий закон? Ми над цим законом працювали 2 роки. Це головний пункт коаліційної угоди, що ми змінимо виборчу систему і відмінимо мажоритарну систему. Це, до речі, пункт програми президента Зеленського. І ми мали підвести жирну риску під тією 2-річною роботою над цим законопроектом. До законопроекту було подано 4700 правок. Ми майже 3 тижні пленарних їх розглядали. І зрештою ухвалили текст закону. Він не ідеальний. Він вступає в силу аж 2023 року. Я думаю, що наступна Верховна Рада має відкоригувати його текст. Але головне, що цей законопроект, прийнявши його, ми виконали свою передвиборчу обіцянку і скасували, зрештою, мажоритарку. І це головна перемога цього закону. Ми бачили, як мажоритарні депутати, які прикормлювали округа там десятиліттями, не хотіли голосувати за цей законопроект. І, чесно кажучи, і мені, як мажоритарному депутату, він не є вигідним. Але в даному випадку, коли я голосував за цей закон, я виходив не з своїх власних політичних інтересів, а з інтересів нашої держави, зрештою, з інтересів більшості українців, які підтримували зміну виборчої системи. Бо це фактично, ця виборча система – це ще такий уламок режиму Януковича, коли заборонені виборчі блоки, коли була введена мажоритарна система 50 на 50, да, політичні партії формують половину парламенту, половину мажоритарні депутати. І це, зрештою, привело до високого рівня політичної корупції в державі, коли деякі мажоритарники, маючи доступ до фінансових ресурсів, до медійних ресурсів, ними зловживали, фактично купляли голоса виборців. І ми зараз бачимо по всій країні, на жаль, деякі кандидати роздають гречку, роздають продуктові набори, використовують адміністративний ресурс. Це не носить повсемісного там характеру, але це є. Тому для того, щоб всі суб'єкти політичного процесу були в рівних умовах, ми змінили виборчу систему. Там будуть 27 виборчих округів. Кожна політична сила в регіональному окрузі буде виставляти своїх кандидатів. І ці кандидати будуть потім вже здобувати прихильність виборців. І виборець буде голосувати як за політичну силу, так і за конкретного кандидата від цієї політичної сили. Ми маємо більше прозорості, ми маємо більше демократії. І я переконаний, що зрештою ця виборча система допоможе встановленню демократії в Україні. Ну, там така система виписана, як на мене, дуже складна. Там ще рейтинги внутрішньопартійні на кожному окрузі, в кожній області. Не простіше буде все-таки рухатись до електронної системи голосування, як це у таких цифрових країнах, як Естонія, наприклад? Це не виключає електронної системи голосування. Сама електронна система голосування – це просто передача голосу. Ми говорили про це в парламенті, але зрештою зійшлись на тому, що є величезна кіберзагроза з боку Російської Федерації. Якщо Росія навіть намагалася змінити вибори в Сполучених Штатах Америки, в деяких європейських країнах, коли здійснювалися кібератаки на сервери Центральної виборчої комісії в Україні, до речі, в тому числі, атаки на сайти наших органів державної влади, то ми просто побоялися вводити цю новелу в
нинішнє законодавство, не маючи достатніх гарантій, що ми зможемо захистити волевиявлення громадян від втручання з боку країни-агресора. 10 липня був зареєстрований законопроєкт народного депутата України Олега Медуниці. І я зачитаю, як він називається, про захист прав позичальників небанківських установ. Він стосується захисту українців, які позичають певні суми, невеликі чи великі, у цих численних таких фінансових конторках, де не вимагають ніяких документів, а натомість говорять швидкі гроші, без відсотків або там з мінімальними відсотками. А дуже часто було так, що люди опинялись у дуже таких безвихідних ситуаціях. От в чому сенс цього закону, мабуть, краще від тебе почути? Уже, до речі, на мене почалась в соціальних мережах і в інтернеті атака за цей законопроект. Очевидно, організована оцією ростовщицькою мафією, яка останнім часом пустила корні в Україні. І мало не в кожному мікрорайоні існують такі позичайки, як наливайки, да, це позичайки. І часто люди, коли знаходяться в скрутному матеріальному становищі, змушені до них звертатися. Люди не усвідомлюють, під який відсоток вони позичають гроші. Люди не усвідомлюють тих складної ситуації, в яку вони можуть потрапити, коли зрозуміють, що процент по відсоткам може сягати, вдумайтесь, до 3000%. Людину заманюють тим, що не треба ніяких там кодів, не треба ніяких паспортів. Хоча, зрештою, дані людини відомі тій конторі, яка веде такі грабіжницькі позики, видає людям. Потім до людини приходять колектори, починають тероризувати її, її родину, близьке оточення. Для того, щоб порядкувати цю проблему, ми з групою фахівців, до речі, з Сумського державного університету, ми опрацювали цей текст законопроекту, я його зараз зареєстрував, і вже в парламенті була дискусія навколо, ну, принаймні до мене підходили народні депутати, які вже прочитали повідомлення з медіа, які зацікавлені в тому, щоб так само підтримати цей законопроект, бо з цією проблемою зіштовхуються їхні виборці. Але проти цього законопроекту буде працювати потужне лобі оцих фінансових контор. Також в парламенті воно є? Ну, зараз це не видно, але видно вплив цього лобі на засоби масової інформації, де дуже критично деякі типа журналісти сприйняли цей законопроект. Але я буду наполягати на тому, і моя місія як народного депутата, якщо я потраплю там в наступний парламент, то це якраз зробити цей законопроект законом, для того, щоб можна було обмежити діяльність цих небанківських фінансових установ по наданню грабіжницьких кредитів для населення. 11 липня президент України Володимир Зеленський звернувся до українців у відеозверненні про люстрацію. І от відповідний законопроект, я навіть зачитаю, пропоную люструвати всіх осіб, які в період з 23 лютого 2014 року до 19 травня 2019 року обіймали посади президента України, голови Верховної Ради, генерального прокурора, голови СБУ, голів Антимонопольного комітету та Фонду державного майна України. Крім того, голів Державної фіскальної служби та митниці, секретаря РНБО, керівників оборонних підприємств. Ілюстрацію також пропонується поширити і на народних депутатів України та членів уряду цього ж періоду. Тобто 14-19 рік – це війна, це всі ті люди, які приймали в тому числі і закони про армію, і про оборону, і про інші важливі речі. Тобто, наскільки, от можете прокоментувати, наскільки мав право президент так безапеляційно, от, знаєте, таку колективну якусь люстрацію. Це якась дурня. Це хтось підставив президента, можливо, його оточення. Бо це цього не може бути. І це просто алогічно з боку президента. Ну, це ж він був на відео. Бо, ну, очевидно, що він, але мені здається, він не усвідомлював той серйозної проблеми, яку він сам народив цією заявою, цим текстом законопроекту. Ну, мовно кажучи, мого колегу, народного депутата Бухарєва, цього скликання, президент спочатку призначив керувати службою зовнішньої розвідки, а через два тижні він тепер хоче ілюструвати. Ну, де логіка, я просто не розумію. Ну, а ті депутати, які були в АТО? Під люстрацію попадають в тому числі члени команди президента. Ну, от, це, поясніть мені, хто може взагалі пояснити, що відбувається? Ладно, там, по мені, я там не тримаю за щось. Да, ті, які були в АТО. Ну, навіть якщо по мені, от я там не люблю пафосно говорити, але я боровся за Україну завжди. Я там перші свої листівки почав клеїти ще в 17-му році, коли ще
боротьба за Україну не була мейнстрімом, да? Коли ще там не змагали за це. Ще ніхто не уявляв, що вона взагалі була. Горлянці, да. Коли я був просто студентом, я прагнув жити в своїй державі. І ми тоді розвалювали Радянський Союз. Пізніше я брав участь в революції, там, на граніті голодував. Та майже всіх революціях, які були спрямовані проти авторитаризму, за демократію, проти російської експансії і проти намагання узурпувати владу в цій державі. І ми зробили цю Україну, ми її зробили демократичною, і весь світ зараз бачить, що в нас вільно проходять вибори. Тепер Зеленський, а Зеленський в цей час, да, вибачте, там одні місця на роялі грав, у тих же олігархів, які намагались узурпувати владу в Україні. Тепер він хоче мене люструвати. Ці просто люди, перед якими він виступав, да, вони просто будуть йому аплодувати за це. Ті, які зараз потікали в Ростови, в Пітери, в Москву, які там живуть. Ну, де тут Україна? Де тут національний інтерес? Якщо він хоче позбавитись від тих людей, які самовіддано захищали українську державу із зброєю в руках на Майдані, які були волонтерами і допомагали фронту. Тому я не думаю, що це дуже вдала ідея. Якраз це те, що може розколоти суспільство. Я розумію, що президент засліплений своїм рейтингом, да? І його політичною силою. Але рейтинги колись були, мали багато політичних партій, мали високі рейтинги. Де вони зараз? Де вони зараз, так. Україна має бути на першому місці. Президент має об'єднувати українців навколо реформ, навколо нашої європейської інтеграції, навколо наших безпекових питань, бо загроза Російської Федерації нікуди не ділася, і мета російської політики – знищення нашої держави. Цілком повного знищення нашої української держави. І це президент має усвідомлювати. І роздумовувати тут всередині такі політичні пристрасті держави, налаштовувати одного українця проти іншого – це може бути. Бо є неоднозначні заяви по декомунізації, по люстрації, по тому самому закону про мову. От не треба цього чіпати. Це вже зроблено. Ми багато зробили для утвердження української державності в останні роки. Ми заборонили всі російські пропагандистські телеканали. Ми дали підтримку української пісні, українському кіно, українському телепродукту. Ми стали суб'єктною державою. Ми фактично усунули всі російські впливи за виключенням, ну, правда, цієї експансії в наше інформаційне середовище останнім часом, яке здійснює там команда Медведчука за вказівкою Путіна. Але ми так само вирішимо це питання. От, до речі, оце має бути першочерговим завданням зараз президента. Подбати про інформаційну безпеку і усунути російські чинники на нашому інформаційному ринку. Але президент чомусь ворогами призначає таких, як я, да? Ну, я не розумію цього. Мені здається, я хочу вірити в те, що я підставив. Я от не хочу воювати з Зеленським. І ця боротьба, ну, немає, бо цій боротьбі не буде вигравших. Зрештою, програє Україна, якщо ми будемо. Прихильники Зеленського будуть воювати з опонентами Зеленського. Да? Зрештою, програє вся держава. Ми маємо думати, як нам далі розвивати нашу країну. Ми маємо думати, як об'єднатися. І це, в першу чергу, завдання президента і його команди. На жаль, зараз ми робимо не зовсім, на мою думку, не зовсім вони роблять правильні кроки по відношенню до цього. Нові обличчя, молоді обличчя, молодь, тимчасово безробітні. Яка якість таких народних депутатів, які мають відповідальні закони приймати? Питання навіть не в якості. Йдуть абсолютно випадкові люди, без чіткого морального стрижня. От ми бачимо, що деякі олігархічні групи, вони зараз не матимуть впливу в парламенті. Це на перший погляд це добре, да? Там група Ахметова, наприклад. Але що вони будуть робити? Вони зараз будуть скупляти депутатів. Очевидно. Ну, от, мені пропонували великі гроші для того, щоб я перейшов фракцію Партії регіонів. Я їх не брав. Там, мій колега Волков, якого обрали тут по сусідньому округу, на другий день перейшов фракцію Партії регіонів. Зараз уявіть, що «Слуга народу» завозить потужну фракцію, де люди, які ніколи не були в політиці, люди, які ніколи не приймали державницьких рішень, люди, чиї моральні цінності нам невідомі. І тут їм пропонують мільйони. Мені би хотілося вірити в те, що вони ці мільйони брати не будуть. Але вони стануть тушками. Вони стануть тушками, голобородька так і найдуться. І фактично будуть воювати з тим, хто їх в Верховну Раду привів. І це дуже небезпечна тенденція, яка призведе до того, що олігархи зберігуть вплив в українському парламенті. Підтримка в парламенті Зеленського не буде така, як була раніше. І далі вони будуть провадити свою політику. Вони нав'яжуть політику президенту України і тієї політичної сили, яку він зараз проводить в парламент. Оце надзвичайно небезпечно. Тому виборець має подумати, думати головою, не емоціями,
що може бути, якщо у нас влада може бути монополізована внаслідок цих позачергових виборів. Це насправді небезпека для існування держави. Щось оптимістичне ми скажемо на завершення? Ми скажемо про те, що Україна завжди буде. І я переконаний, що ці вибори приведуть в парламент державницькі сили, які будуть стояти на сторожі національних інтересів. І я закликаю, щоб виборці дуже подумали перед тим, як кидати, як брати бюлетень, як ставити там позначки відповідні. Вони мають думати про Україну і обирати тих, хто буде дбати про національні інтереси в парламенті.